людини ззовні, що прийшла ззовні, це краще, це простіше робити зміни чи ні? Я відчуваю цей виклик. Я бачу, що в Україні є дуже багато проблем. І ми мусимо змінити цю систему. А що вас вразило найбільше, коли ви працювали з військовими на фронті? Я бачила правдивих героїв. Я бачила людей, які пішли за любов до своєї країни, за любов до своїх родин. Що вам ще не дає спати? Ми мусимо покращити надання екстреної медичної допомоги. І з тим вже маємо плани. Чого б ви, як міністр, хотіли від медичної громади? Чи є у вас якісь очікування? Пацієнтів лікують лікарі, не система, не фінансування. І я би хотіла, щоб мої колеги, лікарі, медсестри, всі медпрацівники, щоб вони були разом з нами, пліч-о-пліч. Катерина Булавінова, Уляна Супрун. У першій студії.